Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими хитрощами, які допоможуть вам зберегти власні речі. Часто-густо трапляється так, що на нашій улюбленій ковтині з'явилася дірка. Або потерлися джинси. Що, викинути? Ні. Особливо, якщо ваші фінанси співають романси. Тож хочу запропонувати вам декілька лайфхаків, які допоможуть зберегти ваші улюблені речі і сімейний бюджет. Не кожен з нас вдома має швейну машинку, та не кожен вміє на ній працювати. Але в кожному домі є голка і нитка. І, звичайно ж, руки. Золоті руки, якими можна поправити будь-яку ситуацію. Уявімо, що ваша річ розпоролася по шву. Скажете, халепа? Ні, все можна виправити. Просто треба вміти робити машинний шов руками. Це досить просто. Головне – не поспішати. Наступна ситуація. Ви схудли. З одного боку, це добре. Але що ж робити, коли ваші улюблені штани спадають? Не поспішайте бігти до ательє. Погляньте, як просто цю проблему можна вирішити самотужки. У випадку, коли ваші джинси довгі, їх можна вкоротити, не відрізаючи і навіть зберігши фабричний шов. Ну де ви бачили дитину, яка б хоч раз не зробила на майці, футболці чи шортах дірку? Штопати – неестетично. Викинути річ – шкода. На допомогу прийде ще один лайфхак. Можна замаскувати декоративним швом, майже вишивкою. Говорячи про шви, то хочеться показати, як можна прикрасити край, наприклад, потертого карману. І навіть якщо він буде не потертий, а вам хочеться оновити річ, то ця техніка теж стане вам у пригоді. Шкарпетки – це взагалі актуальна тема. Якщо у вас сім'я з 4-5 чоловік, напасетесь ви на кожен день тих шкарпеток. Тож, якщо не всі пальці на свободі, будемо рятувати ситуацію таким чином –